У п'ятницю, 24 квітня, на засідання позачергово зібралась Верховна Рада України. Йшлося про скасування закону про регламент та зміни до закону щодо безпеки використання ядерної енергії. Питання децентралізації, ефективної роботи парламенту, недопущення зловживань бюджетом та безпеки на дорогах. Сьогодні на позачерговому засіданні Верховна Рада ухвалила ряд важливих рішень. Парламент не дав дозвіл скасувати закон, який дає можливість ефективно виходити з ситуації, коли роботу парламенту блокують величезною кількістю поправок. Народні депутати також не дозволили скасувати закони, які є завершальними у процесі децентралізації. Сьогодні ВР утворила тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України з питань розслідування оприлюднених у ЗМІ фактів можливих корупційних дій посадових осіб органів державної влади, які призвели до значних втрат дохідної частини державного бюджету України. Також ВРУ на позачерговому засіданні 24 квітня ухвалила закон України щодо штрафних балів, який змусить водіїв відповідальніше ставитися до безпеки на автомобільних дорогах. Участь у роботі Верховної Ради України взяли і народні депутати від Закарпаття – Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк, які голосуванням підтримали важливі законопроєкти.